8 ранку на годинниках Києва. Команда СТН вже готова ділитися першими новинами цього дня. У студії Софія Сидорчак. Мої вітання. Смертельне ДТП з українцями у Польщі. Минулої ночі біля польського місця Томашів зіткнулися два українські автомобілі. Загинула 19-річна дівчина, 6 осіб травмовані. Як повідомляють польські ЗМІ, Форд Мондео і Шкода Октавія на українській реєстрації врізалися лоб у лоб на трасі, що веде від українського пункту пропуску Рава Руська до польського міста Замостя. Усіх травмованих госпіталізували. Траса, де сталося ДТП, була заблокована протягом кількох годин. А в Києві на проспекті Перемоги водій на підпитку розбив вночі одразу дві автівки – свою і одну з припаркованих на узбіччі. Постраждалих, окрім самого горе-водія, немає. П'яний кермувальник отримав травму голови. Напередодні ввечері горів житловий будинок. Полум'я охопило одразу два поверхи. Інцидент стався за адресою маршала Гречка, 12. Свідки події розповіли, що спочатку почули гучний звук, схожий на вибух. Втім, надзвичайники запевнили, що ніяких слідів вибуху не виявили. За їхніми словами, налякати мешканців могли якісь палаючі матеріали на балконах квартир, які під дією температур гучно тріскалися. Подолати полум'я пожежникам вдалося швидко. У моторошній історії нападу учня на вчительку з'являються нові подробиці. Нині обоє у лікарні. Нагадаємо, у понеділок в 94-й школі, що на Печерську, через незадовільну оцінку восьмикласник вдарив викладачку стільцем по голові, а потім завдав їй кілька ударів ножицями в спину. Більше у наступному сюжеті. Проникні поранення легень, внутрішня кровотеча та розбита голова. Важко повірити, що такі травми отримала вчителька під час уроку. Вчора 64-річну жінку із колоторізаними ранами госпіталізували після нападу учня і терміново прооперували в 17-й клінічній лікарні. Нині вона в звичайній палаті, стан важкий, але стабільний, кажуть лікарі. Оскільки ми надали допомогу в повному об'ємі і на сучасному рівні, я сподіваюся, що на наступному тижні пацієнтка продовжить лікування в поліклініці під амбулаторно, під наглядом хірурга поліклініки. Але це первинні прогнози. Наразі можна казати, життю її щось загрожує? Я майже впевнений, що ні. За фактом завданих школярем тілесних ушкоджень, прокуратура Києва готує клопотання про судово-медичну експертизу, щоб встановити ступінь їх тяжкості, а також про імунологічну, молекулярно-генетичну та медико-криміналістичну експертизи. Дитина зараз теж знаходиться в шоковому стані у дитячій лікарні разом з мамою. Наразі з хлопчиком працюють кваліфіковані психологи та медики. Йому надається психологічна, у разі потреби психіатрична допомога. Попередньо відомо, що так жорстоко 13-річний школяр відреагував на незадовільні оцінки. За домашню та самостійну роботу хлопець отримав 2 мінуси за один урок. Однак про притягнення підлітка до кримінальної відповідальності не йдеться, наголошують у столичній поліції. Оскільки хлопчик не досяг віку, з якого настає кримінальна відповідальність за цей вид злочину, він не є суб'єктом злочину у цьому випадку. Тому відносно нього можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру, які і про притягнення до його до таких виховних заходів буде прийматися рішення органами слідства та суду. Постраждала 30 років, працювала в одній школі. Нарікань від колег та батьків до неї не було, кажуть у навчальному закладі. Її неповнолітній кривдник у 94-й провчився лише тиждень і нічим не вирізнявся з-поміж своїх однолітків. Жахлива ситуація і нічого не можна сказати напевне. Юрій Орловський, Софія Сидорчак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Поліцейські розглядають 3 версії забруднення повітря у Криму. Першою є викид в атмосферу надлишків оксиду сірки у зв'язку з неправильною експлуатацією заводів, розташованих на півночі півострова – Кримський Титан, Кримський содовий завод та Кримський бромовий завод. За другою версією, розповсюдження хімікатів сталося через пошкодження резервуарів з відходами на цих заводах під час здійснення військових навчань Російською Федерацією. Також правоохоронці розглядають безпосередню причетність Росії до ситуації, адже окупанти могли це зробити з метою дестабілізації ситуації на півдні Херсонщини, щоб спровокувати мітинги невдоволених екологічною ситуацією місцевих мешканців з обох сторін адмінкордону. Наразі вже проведені необхідні слідчі дії з прикордонниками – взято зразки ґрунту, води та повітря на півдні Херсонської області, які направлені на відповідні дослідження в експертні установи. Перші результати вже оголошені. У пробах з ґрунту біля КПП «Каланчак» виявлене перевищення сульфатів.
СБУ разом з прокуратурою затримали так званого заступника голови Севастопольської міської держадміністрації Олега Кизименка. Про це написав у Фейсбуці генпрокурор України Юрій Луценко. Слідство вважає, що на цій посаді Кизименко з самого початку анексії півострова сприяв створенню окупаційних органів влади, передавав окупантам службову документацію, а також допомагав Росії у підривній діяльності проти України. І до подій на сході країни. Протягом минулої доби четверо військовослужбовців поранено. Один з них від важких ушкоджень помер. Як повідомляють у прес-службі операції об'єднаних сил, окупанти 33 рази відкривали вогонь по наших позиціях. При цьому противник двічі застосовував озброєння, заборонене мінськими домовленостями. За даними розвідки, минулої доби було знищено 2 та поранено 5 бойовиків російсько-окупаційних військ. Спочатку цієї доби противник вже 5 разів обстріляв позиції об'єднаних сил. 2 обстріли зафіксовано на Луганському напрямку поблизу Кримського. Решта – на Маріупольському напрямку в районі населених пунктів Гнутове та Водяне. В усіх випадках ворог відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Близько 42% українців вважають, що вступ до НАТО – це найкраща гарантія національної безпеки. Про це свідчать дані опитування Фонду демократичні ініціативи та Київського міжнародного інституту соціології. У референдумі про вступ до НАТО сьогодні готовий взяти участь 63% українців, а свій голос «За» віддали вже майже 70% наших співгромадян. Соціологи відзначають, що кількість прихильників членства України у Північно-Атлантичному альянсі зросла втричі, порівняно з 2012 роком. Питання боргу за спожитий газ відтепер може вирішувати «Київтеплоенерго». Нові повноваження комунальна компанія отримала рішенням міської ради. Документ передбачає, що заборгованість у 2,5 мільярди гривень лягає на безпосередніх боржників, а не на міський бюджет. Також столиця не сплачуватиме штрафів і пені. Джерела можуть бути різними. Це може бути, наприклад, заборгованість споживачів, яка є більшою частиною заборгованості за газ. Тобто це заборгованість населення, заборгованість юридичних осіб, яка є. Цей крок дасть змогу повернути в квартири киян гарячу воду, а комунальним службам виконати необхідні роботи, щоб не допустити зриву опалювального сезону в нашому місті. Відзначу, що протягом останніх 4 місяців місто здійснило колосальну роботу для вирішення цього життєво важливого питання. В Україні здорожчає алкоголь. Уряд підвищив мінімальні роздрібні ціни на міцні напої. Рішення спрямоване на боротьбу з нелегальним ринком. Таким чином хочуть обмежити реалізацію продукції, яка не може бути дешевшою, за умови сплати всіх податків та зборів, вартості тари та супутніх мінімальних витрат на логістику. Відтак, з 15 вересня горілка здорожчає на 12,5%, коньяк – мінімум на 9,5%. На 4-5 гривень зростуть ціни на вермути, вино та ігристе. Кожна третя точка продажу шаурми в столиці – нелегальна. Такі висновки зробила Держпродспоживслужба, яка у серпні перевірила близько 4 тисяч місць продажу харчових продуктів. Виявилося, що 30% точок реалізовують продукти з порушенням вимог законодавства. Найбільш поширені – відсутність державної реєстрації, незадовільний санітарно-технічний стан приміщень, недотримання температурного режиму при зберіганні продуктів, використання продуктів харчування невідомого походження, відсутність умов для дотримання правил особистої гігієни. Для роботи з продуктами харчування допускалися особи без особистих медичних книжок. У Держпродспоживслужбі заявили, що продовжать активну роботу з операторами ринку харчових продуктів з метою недопущення спалахів гострих кишкових інфекційних захворювань. Нагадаю, цього літа у Києві більше 60 осіб отруїлися неякісною шаурмою. Серед постраждалих було 12 дітей. Сьогодні Київський політех святкує свій день народження. Рівно 120 років тому відбулося урочисте відкриття цього вишу. Тоді інститут мав усього 4 факультети сільського господарства – хімічний, механічний та інженерний. Загальна кількість студентів трохи перевищувала цифру 350. Пізніше, за проєктом професора закладу архітектора Іраніма Кітнера, відбулася розбудова корпусів інституту. Наразі Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут є найбільшим
найбільшим вишем нашої країни, а також найбільшим технічним університетом країн СНГ і Європи. Такими є перші новини середи. Більше дивіться вже о 9-й, а просто зараз в ефірі «Школа права». Не перемикайте.